Всім привіт, хочу вам зняти свою малу фіру. Вчора знімав вам велику, тепер знімаю свою маленьку. Готую до гордої, треба ще коліс покласти. Так, то вона вже готова. І пишіть в коментарях, кого є така маленька фіра, як у мене. Є ще такі колеса. Там є обруч, шпиці, голова. Коротше, отакі старі колеса, така стара фіра. О, така фірка. Буду в цій фірі вчити горду їхати, доробив вже сам собі зад до фіри, то не було, був лише перед, отакий перед. Дишлі, фірі, розвара така, і оця. Орчик ще є такий. Я вчився робити орчики, і це мій був правний. Такий, думаю, поставлю. Якщо хочете, бо я вже поставив колеса і зняв вам відео, набираємо 1000 підписчиків, і я це все роблю, і знімлю вам навіть на відео, що я це все зробив. Все, тепер ставте лайки, підписуйтесь на канал, всім удачі і пока-пока.